В абонентській службі «Хмельницькгазу» ажіотаж. Хмельничани розраховуються заспожити природний газ за минулий місяць. Відсьогодні їм перерахують тарифи. Те, що можна сприйняти за першоквітневий жарт, стає реальністю. Можливо, це буде якось скептично, але обіцяли жити по-новому. Нові тарифи, нове життя, жити по-новому. Як це буде, будемо бачити. Для цих абонентів, які використовують газ для приготування їжі і підігріву води, для них вартість природного газу в цей рік буде складати 7 гривень 19 копійок. Тобто це, якщо вони на сьогоднішній день платили 1.20 гривні, то це майже в 7 раз для них буде подорожчання. Для тих абонентів, які використовують газ для обігрівання помешкання під час опалювального сезону, за тепло платитимуть 3 гривні 60 копійок за куб. Але за умови, що ви не переберете 200 кубів, все, що вище, коштуватиме більше 7 гривень. Це буде з 1 жовтня по 30 квітня. На 200 кубів їм буде надаватися, і цих 200 кубів один куб буде коштувати 3 гривні 60 копійок. Якщо людина використає більше як 200 кубів, все, що більше, буде йти так само по 7 гривень 19 копійок. Ми живемо в частній будівлі, ми платили, наприклад, там за 2 місяці 450 гривень. За 2 місяці. Ми опалювальний сезон платили, а зараз вже, якщо з квітня місяця буде по 3800, 200 кубів ми не вкладемося. То от ви не рахуєте, скільки буде. До 600 гривень будемо платити, більше або навіть більше. За місяць вже. То ми платили за 2 місяці десь таку суму, а тепер буде платитися вже за 1 місяць така сума. З 1 квітня зростають тарифи на електроенергію. Для населення, яке споживає менше 100 кВт на місяць, вона коштуватиме 36,6 копійок, а від 100 до 600 кВт – 63 копійки. І це тільки початок. Світло дорожчатиме протягом 2 років 5 етапами. Тарифи – це однозначно правильний крок по підняттю тарифів. Але для того, щоб збалансувати і зменшити оцей негативний вплив, це дійсно рекомендую всім споживачам. І ми зараз розробляємо на підставі постанови Кабінету міністрів свій порядок надання субсидій, для того, щоб будь-який споживач міг отримати і компенсувати субсидією той рівень витрат, який він не може заплатити грошовими коштами. Тарифи на тепло зростуть на понад 71% до 537 гривень 20 копійок за гігакалорій. Розгляд питання про підвищення тарифів на холодну воду відклали на невизначений термін.